Наша Бредлі прийшла. Підраський БТР розбирає щас. Це бачите, смалить наш Бредлік. Підраський БТР намагається втікти. Ну не получиться. Щас арта працює. Міномети включилися. І Бредлік проїхав. Це наша арта. Бачите, Бредлік доїхав почти до підерів. Ну це він конкретна робота, зараз отам беха підерська. Прям по ній. Ну, дистанція дозволяє, спокійно розбере. А то димить уже беха їхня. Все, наш Бредлік тільки що, блядь, беху спалив підерську. Так, красавчики. Да, це Бредлі робота, бачите? От що значить Бредлі? Вона хоч і дорога, але вона реально рубає підерів, піздець. Це підери забігли тут у хати, блядь. Зараз Бредлі проїхала, їм піздець вирубає. І наша піхота їх зачищає.